У цей будинок підрозділ, якому служить Сергій Батрамєєв, переїхав нещодавно. Щоб створити тут бодай якийсь затишок, узявся малювати. Щоб пацанів порадувати, зробимо щось приємне. Це обої, їй все просвічується, матеріал не держиться, треба... Так сказати, помучиться. Так на стінах будинку з'явилися 4 картини. На всіх – жінки. І вирішили їм нарисувати того, чого їм не вистачає. Що, в принципі, воєнних вони бачать часто. Думаю, солдатів рисувати не треба, а от жінки красиві. Тут це рідкість. Коли побратими повернулися з бойового чергування та побачили роботи Сергія, були вражені. Це бомба. Це... космос. І ну, там настільки все передано, просто талант. Дізналась, немножко була шокірована, тому що картини я не побачила. Ну, дуже красиво. А хочеться побачити, щоб там була я своїм чоловіком. Дуже красиво, да. Художньої освіти Сергій не має, проте з дитинства любив малювати. До війни працював у банківській сфері, а з початком бойових дій пішов на фронт. Я посмотрел на це і подумав, такого в Києві я точно не хочу. Щоб всі мої знайомі і близькі люди були в безпеці, треба йти туди і зупинити це там. На війні таланти розкрилися ще більше. В принципі, я рисував весь період, навіть коли в плен попав, там займався художеством. Виходячи з Іловайського оточення, Сергій потрапив у полон, де він пробув більше місяця. Через рік після звільнення чоловік повернувся на передову. Ну, потім смотришь телевізор і думаєш, блін, як-то стидно ще віддихати, поки здесь люди воюють, блін, пацанов привозять додому, там, 20-летніх. Шпана, ну, що воювала, коли сюди взрослий мужик буде сидіти вдома, але теж не серйозно. Зараз Сергій – заступник командира з морально-психологічного забезпечення. Побратими кажуть, завдяки його творчому підходу в підрозділі гарна атмосфера. Це дуже велика проблема, щоб от налагодити колектив. Для хлопців от його, так як то кажуть, процес, який він створює, картини там малює, допоможе там, наприклад, прапор. Це для них теж піднімає якось як бойовий дух. Ну, хочеться, щоб хоча б він одно, щоб, знаєте, не закидав оце свій твій талант, щоб він хоча б міг якусь виставку зробити. Воно стоїться. Про виставку Сергій поки не мріє, бо робіт має небагато. Ідей безліч, а ось часу обмаль. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5-й канал.